На черговому виконкомі Житомирської міської ради знову обговорювали питання розміщення реклами по місту. Цього разу в центрі уваги опинився маркет АТБ, що на Покровській. Так як зовнішня реклама маркету не відповідає прийнятій архітектурно-художній концепції вулиць, головний архітектор міста запропонувала зняти рекламу з фасаду будівлі та зробити її у вигляді наземної конструкції. На думку члена виконкому Руслана Годовного, це нечесно по відношенню до інших підприємців. Ці магазини, де ми познімали з фасадів, скажуть: «Подождіть, а тебе можна?» І я буду голосувати тоді за всіх, тому що концепція прибрати рекламу з фасадів була. Знаєте, що ми голосували? Тут скрипять душою, всі ходять, плачуть, знайомі, друзі. Я кажу: «Ребята, ми прийняли концепцію, треба по чуть-чуть мінятися». Ми приймали рішення забрати рекламу з фасадів. І ми зараз, їм же ж треба куди-то перевісити. Зачем ми приймали це рішення, взагалі непонятно. Головний архітектор міста Євгенія Черкасова запевнила, у разі невиконання маркетом умов встановлення наземної реклами, її просто демонтують. Якщо вони зроблять конструкцію не у відповідності до затвердженого конструктиву, то дозвіл буде скасований, зважаючи на те, що воно не відповідає. А тебе так часто роблять, дійсно. Вони пропонують одні пропозиції, паспорти фасадів вказують одні, а потім роблять зовсім інше. То тоді ми виставляємо їх на демонтаж, як правило. Після півгодинного обговорення крапку в питанні поставив мер Житомира Сергій Сухомлин. В случае, если они выполняют согласно этому эскизному проекту все обязательства, автоматически в этом решении может быть прописано, автоматически разрешение продлевается на 5 лет. В случае, если в течение полугода они не реализуют этот эскизный проект в жизни, автоматически отменяется решение на это. Для того, чтобы у них был срок и у них был стимул привести эту территорию в соответствие с этим.